І наостанок, сьогодні, 26 червня, відзначається День кримсько-татарського прапора. Цього дня тисячі полотен щороку піднімають на вулицях багатьох країн. У Миколаєві містяни у знак солідарності з кримсько-татарським народом також вийшли на площу Соборну. Сьогодні в обід на Соборній площі замайоріли кримсько-татарські та українські прапори. Їх принесли ті, хто після окупації Криму був змушений виїхати з півострова. Зранку, коли дивишся те, що відбувається на сьогоднішній день у Криму, серце на самому зжимається і дуже хочеться плакати. Мені дуже шкода, що таке взагалі відбувається, що люди не можуть зустрітися, що ми, що мої співвітчизняники, кримчани, ховаються, щоб відмітити день цього прапору. Долучилися до відзначення Дня кримсько-татарського прапору і музики з оркестру військово-морської бази «Схід». Саме вони у 2014-му не зрадили українські присязі та вийшли на материкову зону. Для нас це дуже важливо, що деякі люди, так от, точніше багато людей, підтримують і нас, і підтримують кримських татар, тому що ну, це наша країна, це вона одна. І я сподіваюся, що настане той день, коли нарешті це все об'єднається і все буде добре. В країні буде мир. В Україні кримські татари вперше святкували день свого прапора 10 років тому. Відтоді стали частіше використовувати свою символіку. Це моя ідентичність, це моє. Бо невзираючи на те, що відбувається в мірі там, і в країні, знаєте, це моє, бо я є кримська татарка. Наталя Приходько, Ігор Невідомський для «Об'єктиву».